Це 34-річний військовослужбовець із Запоріжжя Олександр Биковченко. Вже понад рік чоловік пересувається за допомогою милиць і двох металевих протезів. Олександр розповідає, торік, 20 березня, під час бою в Мар'їнці, втратив частину ноги. Іншу йому ампутували вже в лікарні. Почався мінометний обстріл, я трохи присів, ляпнула міна 82-га. Я впав, знаєте, такий стан був. Єдине, що я розумів, що в мене якесь поранення і мені потрібно бігти в укриття. Але потім в лікарні, в реанімації мені сказали, що щоб зберегти життя, потрібно відтяти другу. Відтяли. Одна трохи нижче коліна, як власне можна бачити, трохи інша стегно. Нині, за словами Олександра Биковченка, він стикається із труднощами у пересуванні містом. Зокрема, через це намагається не виходити зайвий раз з дому. Коли йдеш, то дуже сильно відчуваються всі перепади по дорозі, бордюри, підйоми, спуски, сходи, коли нема на що опертися. Якісь не дороги, високі бордюри. Дуже складновато підійматися, спускатися. Коли потрібно щось, то таксі з точки А до точки Б, і вже там допомагають друзі або перехожі. В випадку з такими сходинками є декілька проблем. По-перше, вони занадто високі. Чому? Тому що, як ви самі бачите, і будь-що, будь-який мій промах, не подивився слизько чи ще щось, я падаю. Чому? Тому що, як самі бачите. І оцей момент, коли не закріплено, я не стою рівно. У Запоріжжі треба створити безбар'єрне середовище для пересування містом військових, які дістали поранень та мають інвалідність, каже 24-річний місцевий житель Олександр Тютюнник. Петицію з проханням ухвалити відповідну програму створив на сайті Запорізької міськради. Це врахування архітектурних якихось моментів, наприклад, занижені бордюри, пересування громадським транспортом, тобто низькопольний транспорт повинен бути. Є військові з вадами зору. Повинна бути доріжки з підсказками, повинно бути аудіоозвучення на пішохідних переходах. Пандуси повинні бути обов'язково під правильним нахилом. Ось один із прикладів фіктивної безбар'єрності. В нього дуже сильний нахил, тобто гострий. Також людина, яка проєктувала цей пандус, вона не тестувала його, тому що двері, коли відкриваються, там навіть візочок не зможе проїхати. Крім цього, в рамках цієї програми Олександр пропонує проводити інформаційні кампанії з питань безбар'єрності та поваги до прав людей з інвалідністю. Станом на 29 вересня його петиція набрала 759 голосів з 750 необхідних. Нині документ знаходиться на розгляді міської ради. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.